Еці тренди 2023, весна літо. Які товари виросли у пошуку та настільки? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. В Веться на 943% у пошуку, виріс запит, весільний подарунок для пари унікальний. На 736% скляна чашка з бамбуковою кришкою, плюс 89%, ідея декору ганку. плюс 52%, іграшка Монтесорі, плюс 38%, Лист Стівка з днем народження для друку, плюс 174%, паттерн крючком тварина, плюс 44% рожева лимонатна вечірка, плюс 84% ваза і кебана плюс 804% подарунок мамі після пологів, плюс 95%, оформлення вечірки на тему 90-х. Плюс 139%. Вузький стіл у передпокої. плюс 18%, бра, плюс 21%, галерея настінна, плюс 110% у пошуку. Настінне макраме з листя, плюс 48% у пошуку, ребриста свічка, плюс 45% у пошуку, алебастровий свічник плюс 40% у пошуку. Хентмей ручна робота, плюс 127% у покшуку, вінтажні келихи для коктейлю плюс 13% у пошуку, гончарна миска маленька, плюс 51% у пошуку, «Моркв'яний вінок, плюс 50% у пошуку, а декор для студентської квартири, плюс 136% у пошуку, шорти в сіточку, плюс 51% шкіряний бомбер», плюс 37% біла тюльова спідниця. Плюс 69 тисяч 679%, майже 70 тисяч, Вімзігос, Химерний год, ось справа фото подібних товарів, плюс 26%, капсульний гардероб, плюс 135%, рінг. кільця з пісковика, плюс 115% гаманець через плече з бахрумою, плюс 52%. Вільна білизна, плюс 22%, тільки перепрошую, плюс 52% вільна льняна білизна, з льону – плюс 22%. Сумка через плече, плюс 58%, штани карго – Друзі, якщо потрібна допомога, завітайте до мого Еці магазину «How to Sell Crafts. Є книги українською і про помилки на Еці, і про Пінтери з першої круги, і EC SEO українською. З вами була Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого, удачі та успіху на Еці. Слава Україні!